вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. У миколаївців з'явилась нова опція в площині адміністративних послуг. Тепер низку довідок можна отримати за допомогою онлайн-сервісу e-gov. Про переваги та перспективи – далі у випуску. Для економії бумаги можна послугу запустити, тобто комунадам можна витяги всі присилати в електронному віді. Підписувати її електронну цифрову підпис, вона буде валідна і доступна будь-якому чоловіку. В Миколаєві відкрився перший університетський музей, присвячений бійцям АТО. Унікальну експозицію створено силами 4 студентів-військовослужбовців. Збирали по всій лінії фронту, передавали, созванювались, щось у нас залишилось, щось було захвачено нашою бригадою, механізованими бригадами. Україно-татарський шлюб у Миколаєві, історія кохання молодя та традиція святкування весілля – далі у випуску. Пусть аплодисментами, звісно, не підтримують цей народний старинний. Сьогодні десь з'явилося дві сім'ї – два папи, два мама і один муж. Не лише хлопці вміло володіють м'ячем. У Вознесенську відбувся футбольний матч серед дівчат, на який з'їхались команди з 7 міст України. Дівчатки – самоотвержені борці. Борються до кінця, стараються йти до перемоги, і будь-якою ціною все дається їм тільки в тренуваннях. І до подій. На Миколаївщині на хабарі у 9 тисяч гривень затримали слідчого Нацполіції. Спецоперацію провели сьогодні після 17-ї. Оперативники з'ясували, за непритягнення до кримінальної відповідальності за неправдиві свідчення, у кримінальному провадженні лейтенант поліції вимагав 12 тисяч гривень. Проте згодом зменшив суму хабара. Безпосередньо під час одержання неправомірної вигоди його затримано. Наразі невідкладні слідчі дії тривають. Відбувається обшуки за місцем роботи та проживання слідчого. У Миколаївському центральному районному суді сьогодні мало відбутись засідання із розгляду кримінального провадження щодо справи Дениса Барашковського. Напад на громадського активіста стався ще у квітні. Суд перенесли. Чому і, власне, коли відбудеться наступне засідання – далі у сюжеті. Потерпілий Денис Барашковський приїхав до суду ще за годину до початку засідання. Розповде журналістам, як все відбувалося того весняного ранку. Напад вчинили 12 квітня. Саме тоді, коли відвів дитину до школи та повертався додому. Біля будинку чекали двоє у капюшонах. Один спочатку мене залив балончиком сльозоточивим, якийсь перцовий. Потім другий з'явився з-за машини, витащив пістолет, стріляв мені, да, тобто там ціла була. Я прикрився рукою, він стріляв в лицо, почав убігати, другий вытаскивал пистолет. Потом уже, когда я убегал, мне в спину попала еще одна пуля в район лопатки. В цей час дружина Дениса Барашковського знаходилась вдома. Почула за вікном постріли та крики чоловіка. Вибіжала на вулицю, підбіжала к нему, увидела, що у нього із руки хлещет кров. Вот. Ну і все, почали визивати поліцію, скору. Через 6 днів після нападу підозрюваних було затримано. Представник потерпілого у суді Микола Герсимець наголосив, наразі ніяких однозначних висновків у справі зробити не можна. Недопитані основні свідки та не всі письмові матеріали до слідчення. Проте, вважає, головний фігурант справи не затриманий. Його фігура залишається засекреченою, дані о ньому слідству поки невідомі. Ми будемо приймати всі міри, які встановлені діючим законодавством, для того, щоб цього чоловіка привлечь до уголовної відповідальності. На судовому засіданні мали бути присутні 4 свідки, проте жоден не з'явився. Свідкам вчора не було можливості вручити повістку, так як не було за місцем проживання вдома. А також було з'ясовано потерпіло, що він також повідомляв свідкам, сусідам, саме Конопчук та Василенко про явку суду, тобто про дату і час і місце проведення судового засідання, однак вони не з'явилися. Також на засідання не з'явився захисник одного з підсудних. Я без адвоката не буду взагалі. Через відсутність свідків та захисника однієї зі сторін розгляд кримінального провадження перенесли. Судове засідання відбудеться 17 листопада 2017 року. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
У миколаївців з'явилась нова опція в площині адміністративних послуг. Тепер низку довідок можна отримати за допомогою онлайн-сервісу eGov. Перспективи та переваги нових можливостей обговорили на нараді за участі представників міської влади. Онлайн-портал надання адміністративних послуг eGov виступає посередником між місцевими ЦНАПами та громадянами. Його розробили в рамках боротьби з корупцією та вдосконалення бізнес-процесів в державних органах влади. Видача копії витягів з розпорядження міського голови, рішень, прийнятих міською радою та виконавчим комітетом. Тобто були прецеденти, я знаю, що завалювали управління апарату требуванням розпечатати якісь великі документи, якби це для економії бумаги, можна услугу запустити, тобто кому треба, можна витяги всі присилати в електронному виді. Підписувати її електронною цифровою підписю, вона буде валідна і доступна будь-якому чоловіку. Наразі миколаївці можуть отримати онлайн понад 30 послуг, серед яких погодження режиму роботи об'єктів торгівлі та сфери послуг, отримати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами тощо. Кожному по региону надо подходить индивидуально. То, что хорошо и здорово работает во Львове, там не очень работает в Днепре. И наоборот. То есть у каждого свои потребности, у каждого своя специфика. А наша конкретная еще задача заключается в том, чтобы пропустить это все через призму законодательно. Онлайн-сервіс дозволяє зареєструватися до електронної черги, отримати перелік необхідних документів, коли надання послуги потребує обов'язкової присутності громадянина. Наразі розглядається питання запуску послуги з оформлення закордонного паспорта. Завдяки цьому громадянам не доведеться стояти в довгих чергах, заповнювати безліч документів і тижнями чекати на отримання паспорта. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Виправдатися за лікарняний та працювати за трьох. Через такі умови праці до нашого телеканалу по допомогу звернулася молодша медична сестра міської дитячої лікарні номер 2. Спілкувалися з працівниками медзакладу наші журналісти. Молодшою медичною сестрою дитячої міській лікарні номер 2 Наталія Масленнікова працює 5 років. Ділиться, за останні 2 умови праці стали надважкими. Наталія вважає, що завідувач відділення намагається звільнити її без поважної причини. Угнетает, давит, давление такое на меня чинит не за что, как я считаю, потому что порицания на работе не имела. Все время справляюсь с работой. Целое лето я проработала одна за троих, за двоих. Останньою краплею для Наталії став інцидент з лікарняним, за який тепер жінці доводиться виправдовуватися. Вынуждена была прокапаться, а потом уже по мере возможности сообщила до конца рабочего дня, в тот же день, что я отсутствую по уважительной причине. Но после выхода из больничного на меня опять началось давление. Постоянно по поводу и без повода ищут какие-то компрописы, пишут на меня рапорта, и я вынуждена ни в чем не повинна оправдываться. Сама ж завідувач відділення виявилась не дуже товариською. З якими саме своїми обов'язками нібито не справляється молодша сестра, розповідати відмовилась. Значит, она этого заслуживает, значит, есть для этого повод. Есть нарушение, невыполнение функциональных обязанностей. Ну все, я вам поделила, чем я маленькую. Наразі у медичному закладі головного лікаря немає. Його обов'язки виконує заступник. Останнє про конфлікт між персоналом чує вперше. Я, як начмед, об этой ситуации слышу впервые, что ее третируют и что там какое-то требуют, требования какие-то к ней предъявляют. Если необходимо, значит, пусть она пред'являє або підійде до мене. На сьогоднішній день я інформацією не володію. Аби розібратися у ситуації, яка склалася, заступник головного лікаря пообіцяла скликати комісію та провести службове розслідування. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Колектив головного управління ДСНС України у Миколаївській області привітали колег-дівчат з перемогою у міжнародних змаганнях пожежно-рятувальних служб. Найсильніший пожежний рятувальник «Київ-2017» відбувся в столиці на Контрактовій площі. Про це повідомляють на офіційному сайті ДСНС у Миколаївській області. У боротьбі почесне перше місце виборола Марія Подима. Анна Горжієвська з різницею у часі в 2 мілісекунди зайняла друге призове місце. Показали дуже високий результат. Некоторі хлопці таких результатів не змогли добитися. Але можу сказати, що змагання дуже
полезные, они отображают ту работу, которую выполняют пожарные спасатели при своей повседневной деятельности. У загальнокомандному заліку Миколаївська область зайняла 8 місце. Загалом за звання найсильнішого рятувальника в індивідуальних забігах, тандемах та командних естафетах змагались 16 команд з різних регіонів України. Учасники на швидкість виконували динамічні і показові вправи, а за якістю виконання слідкувало професійне журі з Республіки Білорусь. І до подій на Сході. Противники надалі обстрілює позиції Збройних сил України, застосовуючи переважно піхотне озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Протитанкові гранатомети, кулемети та озброєння БМП – все це противник не нехтуючи застосовують проти українських воїнів. На Донецькому напрямку під вогонь ворожих гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї наприкінці доби потрапили наші опорні пункти біля Авдіївки та шахти Бутівка. А з протитанкових гранатометів і озброєння БМП окупанти понад годину били на підступах до Кам'янки. На Приморському напрямку бойовики застосовували великокаліберні кулемети неподалік Широкіного та Старогнатівки, а гранатомет поблизу Водяного. На Луганському напрямку увечері майже півтори години проросійські найманці обстрілювали з 82-мм мінометів автоматичних та протитанкових гранатометів наших захисників у районі Кримського. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 12 разів порушили режим тиші. Внаслідок бойових дій один військовослужбовець отримав поранення. А до Авдіївки Донецької області прибув президент України Петро Порошенко, де разом з міністром оборони України Степаном Полтораком провів нараду щодо оперативної обстановки на фронті. Глава держави поспілкувався із особовим складом 72-ї окремої механізованої бригади. Говорили про речове, харчове, грошове та матеріальне забезпечення підрозділу. Петро Порошенко наголосив, українська армія повністю змінилася за 3 роки. Я хочу сказати, що українська армія кардинально змінилася. Так, ми маємо вже абсолютно інше речове забезпечення і вже зараз повністю підготовлені до зими. А не лише це складає силу українського війська. В першу чергу це український воїн. Воїн, який воює за свою землю, не віддаючи жодного клаптика ворогу. Президент Петро Порошенко вручив нагороди воїнам, які захищають Україну. Військовослужбовці 72-ї окремої механізованої бригади передали главі держави відзнаку та прапор бригади. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка картин та спектаклі «Реквієм». У Миколаєві відбувся благодійний захід, присвячений співробітникам СБУ, загиблим у зоні АТО. Організатори вже встигли відвідати 11 міст України. Невидима варта – так художниця Олеся Шиденко назвала виставку. З 23 робіт – 16 портрети. Авторка зобразила співробітників СБУ, які загинули в зоні АТО. Жінка розповідає, прагнула показати чоловіків такими, якими вони були у житті, показати їх характери та мрії. Оригінали робіт подаровані родинам загиблих. Створювалось не для служби, не створювалось, що це хлопці на стандартах, да, що це на, а створювалось саме для родин. Бо ідея була така: відійти від військової тематики, що вони кожен день робили, а що їх оточували. Тобто, що він любив за життя, до чого він торкався, з чим він захоплювався. Може, про щось мріяв, і так і мрія і не справдилася ніколи. Окрім портретів, на виставці представили сюжетні картини. Квіти після битви – це символ, знаєте, людської недолугості, тому що всі війни створюють самі люди. А природа, вона і Бог створює такі умови, що після боїв, які б вони тяжкі не були, той самий Іловайський котел, Дебальцево, розумієте, заростає все. Природа і Бог, вони хочуть сховати від того, що людина натворила. На захід завітали понад 500 людей. Картини справили враження на багатьох гостей. Страшно смотреть в мирное время на то, что людей награждают посмертно. Извините. Очень сильная выставка, очень сильные эмоции. Эмоции просто переполняют людей. Особенно, когда ты знаешь, ты видишь вот эти вот истории, которые связаны непосредственно с написанием этих картин, это непередаваемо просто. Окрім виставки, на гостей заходу чекав спектакль «Реквієм. Війна без строку». Його підготували курсанти Київської національної академії СБУ. Серед них немає професійних акторів. Ця вистава – спосіб показати людям, які вони, українські військовослужбовці, запевняють організатори. Це увічнення пам'яті наших загиблих колег, розповідь про те, якими вони були, розповідь про справжніх героїв України, донесення правди до наших людей, виховання молоді і згуртування
громадян нашої країни навколо тих цінностей, які на сьогоднішній день не викликають сумніву. А це пам'ять про наших загиблих колег. Вистава побудована у вигляді монологів. Кожен з них – особиста історія загиблого. Актори розповідають від імені військовослужбовців, яким був їх шлях. Хто, якщо не ми, захистить Україну? Адже важливою особливістю нашої служби є відповідальність. Відповідальність за власні вчинки, за життя бойових побратимів, відповідальність перед сім'єю. Я зрозумів, яка це була людина, які в нього були цінності. Я зрозумів, що він досить близький по собі і по своєму характеру до мене. І тому виходить так, що на сцені я розповідаю від нього, але вкладаю в свою розповідь відчуття, які я сам відчуваю. Служба безпеки України від початку подій на Сході втратила 23 співробітника. В пам'ять про кожного з них на сцені поставили свічку. Незабаром вистава вирушить до Маріуполя. На кожному заході організатори збирають кошти, які під час гастролей передають місцевим військовим шпиталям. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Особисті речі військовослужбовців, прапори, нашивки та солдатська екіпіровка. В Миколаїві відкрився перший університетський музей, присвячений бійцям АТО. Унікальну експозицію у приміщенні Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова створено силами 4 студентів-військовослужбовців. Один із них – Валерій Чебінієв, легендарний миколаївський десантник, який разом із групою снайперів знищив під Авдіївкою 12 ворожих цілей. Його особисті речі стали основою музейної експозиції. Збирали по всій лінії фронту, передавали, созванювалися, щось у нас залишилось, щось було захвачено нашої бригади, механізованими бригадами. І так експонати поповнялись, там, благодаря людям, які знаходяться зараз на передній лінії, хотіли внести свою лепту. Менше ніж за півроку хлопцям вдалося зібрати понад 9 сотень експонатів. Елементи спорядження військовослужбовців, фотокартки із зони проведення АТО, особисті речі солдат та зменшені моделі бойової техніки. Відтепер все це можна побачити в університетському музеї. Приклад високого громадянського такого обов'язку – це приклади мужності, це, власне, в процесі спілкування з одногрупниками, обмін спогадами. На сьогодні ми маємо гарне свято і дуже таке ефективне місце для проведення виховної роботи, історичної роботи у нашому колективі. Цей музей дає таку змогу. На відкриття музею завітали волонтери, громадські активісти, народні депутати та школярі. Саме учнів було найбільше. Вони жваво ділилися враженнями. Бажання якось допомагати, волонтерством займатися спонукає і патріотизм викликає. Оці різні надписи на прапорах. Хочеться побажати воїнам, щоб вони були здорові і поверталися живими звідси. Автори експозиції додають, з'явились охочі долучитися до збору. Буквально на відкритті військовослужбовці передали особисті речі до музейних фондів. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Інтернаціональний шлюб. Вона кримська татарка, він українець. Різні за національністю, але такі закохані. В Миколаївському Раці вони скріпили свої стосунки шлюбними узами. Вони познайомилися в Криму. Олександр в 2013 році служив там у військовій частині. У Сімферополі познайомився з Аліме. Коли в березні розпочалася окупація, Олександр не зрадив присязі та виїхав до Миколаєва. Дівчина не покинула коханого. Коли почалась, так сказати, окупація Криму, я і Аліме виїхали на материкову частину України. Вот. Ну і спустя вже 4 роки ми вирішили, так сказати, узаконити свій брак. Аліме опинилася в чужому місті, далеко від домівки та батьків. Але родина Олександра радо прийняла її і допомогла адаптуватися. Миле дитятко, молоденьке, гарненьке. Ну, вона стала зразу нам дитиною. Приїхала між чужих. У батьків була дуже давно, вона горниться до нас, ми її кохаємо, як своє дитятко. В одному з разів Миколаєва в присутності рідних та друзів вони сказали один одному довгоочікуване. Да. Прошу розділіть молодим і свадібне рушник.
На весілля з окупованого Криму приїхали батьки Аліме. Дивлячись на доньку у білій сукні, Зера Аджумерова пригадала власне весілля. Це було 91-й рік, дуже тяжке час попало. Ну, ми постарались зробити так, як, ну, звісно, не як зараз свадьба була. У нас була, звісно, така, ну, скромна свадьба, як, не сказати, щоб така шумна, як зараз. От так, зато найголовніше, що ми щасливі. Однією з традицій кримських татар є викуп Корану. Батьки нареченого мають заплатити суму, яку вважають за потрібне. Ця річ стане сімейною реліквією в будинку новоствореної родини. Це Коран, татарський, там, як Біблію у вас називається, у нас Коран називається. Це молодежі, ми там, завжди мать дарить ось такою книжкою, щоб вони щасливо жили. Ось це такий обичай. За ще однією традицією кримських татар наречені Наталі зав'язують червону стрічку. Батьки нареченого повинні зняти її. Таким чином дівчина переходить до нової родини. Отець зав'язує нас красну ленточку, а батьки жениха не повинні розв'язати. Це називається, що отець віддає свою дочку чужим рукам. Ну, як чужим, це виходить нашому зятю отцу. Вот, он развязывает, и значит, мы просто их связали вместе, а они просто развязывают на всю жизнь. Пусть и аплодисментами, конечно же, поддержаны народный старинный. Сегодня в этом появилось две семьи. Два папы, два мама и один муж. Пригощали гости традиційними кримсько-татарськими стравами – люля-кебаб, татарський перекус, плов. Влаштували святкове застілля у стилізованому кафе «Мій Крим». Я дуже рада, що вони вибрали іменно мене, тому що хлопці кримчани, вони служили в Криму і родом із Криму, Аліме. Я дуже горда цим, ми дуже постаралися. Все зробили в традиціях наших кримсько-татарських. На весілля Олександра та Аліме завітали 40 гостей. Вони бажали молодятам щасливого подружнього життя та миру. Урочистості тривали 2 дні. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Не лише хлопці вміло володіють м'ячем. У Вознесенську відбувся футбольний матч серед дівчат. Турнір з'їхались команди з 7 міст – Ананіва, Херсона, Нової Каховки, Одеси та Миколаєва. Ціль цього турніру є популяризація жіночого футболу і в Україні, і в Вознесенську, зокрема, тому що футбол жіночий розвивається в Україні. І наша команда, збірна нашої області, ставала чемпіонами України вже в минулому році. Зараз ми готуємо команду, щоб в цьому році позмагатися за чемпіонство. Ну і, звичайно, що діти спілкуються, знайомляться. Вікова категорія учасниць – 13 років. Вже неодноразово команди змагались між собою за перші місця. Тож знають своїх суперниць та їх сили. Тетяна – гравець футбольної команди «Таврія» з Нової Каховки. Розповідає, вже встигли зіграти 2 гри. Одну програли, іншу вибороли перемогу у суперників. Я не вважаю дівчинок сильніше нас. Ми всі сильні, але ми, як дуже хотіли выиграть, но были невнимательны первую игру. Мы не собрались со своим, не собрались духом и поэтому проиграли. Мне больше нравится Николаевская команда. Очень веселые девочки. Коммуникабельные. Да. Сильные. Есть с кем сопротивляться и играть. Андрій Ківнюк – тренер жіночої команди «Таврія» з Нової Каховки. Розповідає, дівчата показують гарні результати та повністю віддаються грі. Дівчатки самоотвержені, борці, борються до кінця, стараються йти до перемоги і будь-якою ціною все дається їм тільки в тренуваннях. Кожна з дівчинок стремиться стати просто краще. Лучшим гравцем, лучшим другом, ну і, як говориться, завжди теж стремиться тільки до перемоги. Кожна команда отримала призи. Найкращих гравців нагородили грамотами, а переможці отримали пам'ятні кубки і медалі. Тренери запевняють, турнір став гарною підготовкою для чемпіонату України, який відбудеться у Херсонській області наступного тижня. Євгенія Голубова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!